Війна в Україні триває. І знову змушені говорити про втрати. Давид Гамсахурдія, 25-річний боєць 128-ї бригади, помер у лікарні. Осколкові поранення, що їх Давид отримав під час обстрілу шахти Бутівка 16 вересня, виявилися надважкими для життя. Сам він грузин за походженням та ще дитиною разом із рідними перебрався в Україну. Так його рятували від війни. Україну вважав другою батьківщиною, тож добровільно пішов її захищати. Цьому й віддав останні 5 місяців життя. Прощалися з Давидом у Дніпрі. Страшні травми намагалися вилікувати у Дніпропетровській лікарні імені Мечникова. Та їх виявилося забагато. І Давид так і не відсвяткував свого 26-го дня народження. 5 місяців в армії. Він був довольний. Ну, як він був довольний? Він сказав так: мама, я на всю життя останусь, це останній розмова з ним в середу, я всю життя останусь в армії. Я прослужу 20 лет. Я уйду на пенсію, построю себе дом. Поражен головний мозг, більше 10 осколків, попали в голову, вирвало грудну частину позвоночника, множество ранень, мабуть, не було ні одного сантиметра на тілі, яке б не було поражено осколками. Міна, взривні розрушення костей,